Близько 200 учасників зібрались на онлайн-нараді вінницьких лісівників, присвячений захід профорієнтаційній роботі. Адже лісове господарство завжди потребує кваліфікованих кадрів. З цією місією до Вінницького обласного управління лісового і мисливського господарства завітав професор Національного лісотехнічного університету Ігор Ребезнюк. Аби розповісти майбутнім абітурієнтам та представникам галузі про навчальний заклад. Також під час конференції нагородили переможців всеукраїнського конкурсу дослідницьких робіт вихованців учнівських лісництв. Ми глибоко переконані, що в період війни отака робота дуже потужна, потрібна. Вона потрібна для підтримки підростаючого покоління, щоб вони впевнено крокували по життю, вибираючи свій фах в житті. І особливо тим, хто сьогодні вибирає фах лісового господарства, розуміючи, яку підтримку під час війни лісове господарство надає для перемоги держави в цілому і на Вінниччині, зокрема. Це і поставка деревини для захисних споруд, інші речі, які особливо ми не можемо інформувати. Тобто це якраз патріотична місія сьогодні лісівників старшого покоління, керівників, якими є ми, довести, прищепити молодому поколінню.